Різноманітні феєрверки, ракети, фонтани, салютні установки, римські свічки, бенгальські вогні, хлопавки, петарди. Одразу і не перелічити весь асортимент піротехніки, який нині можна купити у спеціалізованому магазині чи відділі. Але не поодинокі випадки і стихійної торгівлі цими засобами. Салюти коштують від 80 гривень, сягаючи аж до майже 7 тисяч. Я вже давно не купляв, десь ще в шкільні роки я цим займався, але зараз. Дівчата не особо так займаються такими справами. Це небезпечно для дітей, підлітків. Особо вони не розуміють, що, які наслідки мають бути. Були випадки, коли брати, друзі купляли у магазинах і не питали, на скільки років. Згідно із законом, продаж піротехнічних засобів дозволений з 18 років. Безпечними для дітей у мукачівських магазинах знайшли лише два види – хлопавки-часнички та нитки-хлопавки, ціна яких 7-10 гривень, все інше – до повноліття зась. Та не всі продавці свідомі. Багато з них, не питаючи вік, продають будь-що заради наживи. Більшість дітей на камеру не хотіли розповідати, де придбали піротехніку і тікали від оператора. Зате дорослі відверто говорять про своє ставлення до феєрверків. Треба перевіряти все-таки сертифікат і там термін дії, тому що всяке може бути, то піротехніка може запалитися, ви знаєте як. Негативно. І тим більше у таких місцях, де густо населення є, ось будинки, і дивимося, це небезпечно для життя, бо в будь-яку хвилину може щось статися, чи сірник, і вибух. Я проти. Особисто я проти, тому що, по-перше, треба у перевірених магазинах купувати, щоб сертифікована була продукція. Якщо продається всюди, на вулицях, у магазинах, доступно для дітей, то це негативно, бо діти не вміють цим користуватися. Часто одне у одного кидають і можуть бути такі нещасні випадки. Офіційна статистика негативних наслідків через необережне поводження з піротехнічними засобами за минулий рік на Закарпатті – всього один випадок на Мукачівщині. У нас були випадки травмування в минулому році. Це травмування було дитини від піротехнічних засобів. У 2016 році не зафіксовано жодного факту. Та реальні дані дещо вищі. Адже не всі звертаються до медиків, рятувальників чи поліціянтів. Тож, аби уникнути травмування, фахівці дають кілька порад. Використовувати піротехнічні засоби мають тільки дорослі. Не дозволяти дітям використовувати їх. Відстань, дотримуватися безпечної відстані при використанні піротехнічних засобів. Не забувати, що вживання алкоголю при використанні піротехнічних засобів дуже небезпечно. У кожного продавця має бути відповідна інструкція, а на інструкції має бути дата виготовлення і термін придатності. Якщо цього немає, ні інструкції і термін придатності зійшов, значить це вже контрафакт. Нагадаємо, що порушення правил використання піротехнічних засобів може також нести за собою відповідальність перед правоохоронними органами. І тягне за собою відповідальність у розмірі від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І якщо такі дії особою вчиняються повторно, вже штраф буде сягати від 35, від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Аби попередити нещасні випадки, поліціянти систематично проводять рейди з метою виявлення несертифікованої торгівлі піротехнікою.